Лайв-студія на сьомому. З вами найближчої години будуть Анна Полякова та Євген Салтан. ЦВК радить українцям, яким відомі факти підкупу та незаконної агітації, не мовчати і йти до поліції. Саме цю тему аналізуємо найближчої години разом з нашими гостями. Це Володимир Сівак, голова правління молодіжної платформи «Майбутнє». Вітаємо вас. Здравствуйте. Та Владислав Копитков, помічник-консультант народного депутата України. І вас вітаємо. І зовсім скоро до нас долучиться ще один гість. Протягом цієї ефірної години в нас є питання, безумовно, і для наших телеглядачів. Звучить воно наступним чином. У разі виявлення факту підкупу виборців, ви звернетеся до поліції або ж проігноруєте. Також ви можете телефонувати до нас у студію, залишатися з нами більш близько. Ну і розпочати ми все ж таки хотіли би з такої інформації. Наразі у нашому місті відбувається ланцюг єднання. На місці події зараз наш кореспондент Яна Туренко. В неї ми дізнаємося більше подробиць. Яно, тобі слово. Будемо переходити до ланцюга. Вітаю. Зараз тут біля Дюка. Ввечері близько 300 одеситів зібралися, аби відзначити День Соборності України. Люди саме зараз єднаються у фігуру тризуба і цифру 100, саме яка і означає соту річницю соборності. Після цього вже за традицією люди поєднаються у ланцюг єдності, візьмуться за руки, заспівають гімн. Зараз тут лунають патріотичні пісні, патріотичні кричалки. Сьогодні в Одесі цілий день святкують День Соборності. Почалися святкування з самого ранку. О 10-й урядовці поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. А вже о 12-й біля пам'ятника Франка пересічні одесити, курсанти військового училища зібралися, аби об'єднатися у ланцюг єдності, який саме о 12-й проходив майже у всіх містах і навіть селах України. Люди тоді об'єдналися у ланцюг єдності, принесли собою прапори українські, стрічку за традицією в кольорах української символіки. На стрічці написали побажання українцям і державі Україна на майбутнє. Ці побажання планують через декілька років дістати, подивитися, чи справдилися вони. Частину стрічки передали до Києва, це зробили інші міста, там утворять з маленьких частиночок стрічок одну єдину стрічку, яка символізує єдність України. Зібралися біля пам'ятника Франка не просто так, адже це саме той поет, який писав про єдність України, який казав, що немає українців ні галицьких, ні буковинських, а є українці єдині, без кордонів, соціальних, офіційних і інших. Нагадаю, що сьогодні, рівно 100 років тому, на Софійській площі підписали акт єднання Західноукраїнської Народної Республіки зі столицею Львові і Української Народної Республіки зі столицею у Києві. Вперше це свято відзначали в 39-му році у столиці тодішньої Карпатської України, місті Хусті. Потім 50 років радянської України про це свято, можна сказати, забули. І тільки у 90-му році, напередодні вже незалежності України, українці вперше зібралися у ланцюг єдності. Тоді він об'єднав Київ зі Львовом через Івано-Франківськ, через Рівне. І з тих пір українці відзначали це свято кожного року, аж поки президент-втікач Янукович не відмінив його, не переніс на іншу дату. І тільки з 2014 року ми почали знову його святкувати кожен рік. І з тих пір це свято зараз в умовах війни на Сході має для українців зовсім новий сенс, сенс єднання усієї нації. Студія, вам слово. Дякуємо тобі, Яна. Я нагадаю, з нами була Яна Туренко. Вона зараз знаходиться біля Дюку, де люди вишуковуються у тризуб. І ми хочемо задати питання, яке задавали, власне, нашим телеглядачам. Так, перед цим давай запросимо ще одного гостя. Це Олександр Брильов, адвокат. Дякуємо, що встигли на наш ефір. Будь ласка, проходьте. Отож, ставимо таке питання, яке поставили нашим глядачам. У разі виявлення фактів підкупу виборців, ви, як свідомі громадяни, підете до поліції або просто закриєте на це очі? Ну, звісно, во-первых, добрий вечір всім. Звісно, що треба на такі ситуації реагувати.
Безусловно, понятно, что надо обращаться в правоохранительные органы, но здесь вопрос второй. Смотрите. То давайте дуже коротко, а потім вже детально, так? Безусловно. Просто ваша відповідь. Йдете до поліції. Безусловно, надо обращаться в правоохранительные органы. Безусловно. Дякую. Ваше слово. Хочу поздравить с Днем Соборности наших телезрителей. Граждан, это очень важное событие в государственном становлении. А по поводу ответа на вопрос, конечно, нужно идти. Нужно идти, нужно, чтобы не только мы шли, да, при выявлении такой ситуации в полицию, а, кстати, это единственное, возможно, процессуально, да, сделать, зафиксировать факт этого правонарушения. Важно, чтобы, наверное, и те, кто планирует, думая, что это будет неэффективно, да, думая, что это не приведет ни к какому результату, это напрасно, потому что именно с этого состоит и гражданское сознание, когда каждый будет вот на такие правонарушения реагировать. Александр, как будете действовать вы? От меня, как от адвоката, кроме как обращаться в правоохранительные органы, вы другого ответа не услышите. Это если кратко. Ну, тут насправді дуже цікаво зрозуміти, як буде на практиці все це працювати, чи дійсно люди йтимуть до поліції, коли будуть їм відомі такі ось факти підкупу або ж незаконна агітація. Є таке ось голосування, і ви можете телефонувати нам і висловлювати свою позицію. Ну, щодо незаконної агітації, мабуть, важливо прояснити, власне, що є незаконна агітація. Тут питання до вас. Как до адвоката? Давайте начнем с того, что за незаконную агитацию, еще обращаю внимание на тот факт, что предусмотрена у нас ответственность, в том числе и уголовная ответственность. А незаконная агитация считается та агитация, которая, к примеру, осуществляется в сроки, которые предусмотрены законодательством, когда нельзя осуществлять агитацию. К примеру, законодательством у нас предусмотрено, что в 12 часов ночи последней пятницы перед выборами любая агитация запрещена до момента, когда до дня, когда, соответственно, происходит непосредственно уже избирательный процесс. Также агитация, ну, вообще, как бы в законодательстве есть ряд пунктов, что считается незаконной агитацией, их там порядка 10, все сразу по памяти вам не вспомню, назову только основные, самые главные. Еще к таким можно отнести, это запрещена у нас агитация в определенных общественных местах, то есть там на автомобилях, в метрополитене там, и так далее. Вообще у нас предусмотрено в административном и в уголовном кодексе ответственность, а в законе Украины о выборах президента, а также в законе Украины о выборах, о местных выборах предусмотрен четкий перечень, который подпадает под понятие незаконной агитации, и там с ним можно ознакомиться уже более детально. Ну, дивіться, сьогодні, власне, міністр внутрішніх справ зробив такий собі пост на своїй сторінці Facebook, де він зазначив, що з початку виборчої кампанії, з 31, власне, грудня, Нацполіція вже отримала 91 звернення від різних організацій граждан о правонарушення в ході проведення предвиборної агітації. Тобто таку цифру ми вже маємо, хоча зовсім мало часу пройшло, тому... Ну, тут хотілося б зрозуміти, чи поніс хтось кримінальну відповідальність за це насправді. Ви говорите про незаконну агітацію у день тиші, так? Це, як правило, в суботу. Але ж, як показує практика, дуже багато було таких незаконних агітацій, і не завжди той кандидат агітує за себе. Інколи політичні опоненти так роблять таку, можна сказати, підставу своєму конкуренту і агітують за нього. Як тут ось розібратися в такій ситуації? Якщо ви ведете до того, чи дійсно притягують до відповідальності таких осіб, то тут є дві сторони. Перша сторона – це законодавство. У нас чітко передбачена відповідальність, чітко є механізми певні, за якими можна притягнути до відповідальності. Інша справа, що перше, особи не звертаються до правоохоронних органів, то друге – це те, що особи неналежним чином збирають докази, через які потім дуже важко притягнути до відповідальності. Тобто тут справа навіть не в тому, що погано працює прокурор або суди в нас корумповані, хоча вони не корумповані, на мій погляд. Тут справа більше в тому, що доказова база, на якій і будується притягнення до відповідальності, вона досить слабка. Ну, тобто саме збір цих доказів є причиною не притягнення до відповідальності у більшості випадків. А хто фактично має нести відповідальність? Той кандидат, реклама якого була десь, або ж команда, яка на нього працює?
Якщо цілком зрозуміло, що він не сам пішов і не наклеїв цю рекламу, ну, умовно кажучи. Всяке буває у житті все ж. Можливо. Якщо казати про рекламу, то відповідальність в даному випадку несе як виконавець, так і замовник. Якщо казати про підкуп виборців, то в даному випадку несе відповідальність кримінально. Як особа, яка бере цей підкуп, так і особа, яка пропонує. Більше того, в Кримінальному кодексі, в статті 160, передбачено навіть відповідальність у випадку за обіцянку. Тобто пообіцяли там за щось, там проголосуйте за такого кандидата або там не голосуйте за такого кандидата. У нас тоді половину кандидатів, політиків треба саджати до в'язниці. Коли вони лунають з екранів телевізорів з обіцянками, а потім їх не виконують. Дивіться, за часи незалежності України, чи є реальний випадок, коли кандидат або там політик поніс кримінальну відповідальність? Я знаю, що є в нас випадок винесення судового рішення та притягнення до відповідальності. Якщо я не помиляюсь, ув'язнення до 5 років, це в Одеській області. Жінка понесла кримінальну відповідальність за підкуп виборців. Так, але ось реально. Ви маєте увагу про кандидатів безпосередньо? Так, саме про кандидатів. Ну, ви знаєте, я от не досліджував це питання в площині судової відповідальності. Ну, тобто, які хоча порушень, насправді, дуже багато. Владислав, вам є ще додати? Да, я знаю зі своєю інформацією, то, що нет такого прецеденту у нас ще судебного, що публічний політик понес відповідальність за вот таку незаконну агітацію. Вот правильно сказав сьогодні юрист-адвокат, то, що вот этот собирание фактов, да, которые потом послужат доказательной базой, это очень сложное дело. И очень сложно выйти на прямого заказчика, потому что это делается через некоторых людей, делается через посредников. И мы понимаем, что у нас... Ну, давайте скажем честно, у нас вот сейчас говорят, что будут вот грязные выборы. Да, я не хочу говорить черные, там, черные пиар-технологии, грязные выборы назовем. И у нас компромат, там, какая-то недостоверная информация по какому-то кандидату, это уже как, да, принято за нормально. Да, это есть как бы процесс, это предвыборная кампания, предвыборные гонки. Это политтехнология. Да, политтехнология. И поэтому, если бы это, наверное, были бы какие-то исключительные случаи, да, вот исключительные случаи, там, вот, что вот кто-то применил бы, тогда это, наверное, было бы какой-то больше такой социальной значимости инцидент, и он бы рассматривался. А так как это практически уже инструмент вот наших сегодняшнего формата нашего выбора, что есть очень плохо, как, по моему мнению, то, наверное, тогда мы так и относимся вот, к этой незаконной или неправильной агитации, да, или которая честь. Мабуть, люди не зовсім впевнені, що цю заяву якось приймуть усерйоз, тому що подивіться на наше голосування, 71% наших телеглядачів все ж таки проігнорує таку. Або це просто наша ментальність. Вот это, можна по-різному пояснити. Вот это є плохо, то, що ти сказав, що можна в будь-якому випадку реагувати на такі факти, по тому, все тому. І просто дивіться, гречка, це ж є підкуп. Правильно? Якщо той чи інший кандидат приносить бабусям там так гречку і інші продукти. Чи можна Олександр, це сказати ви не на якусь допомогу прямим гуманітарну? Дивіться, тут в залежності від того, як трактувати закон. В законі в нас передбачено, що підкупом є гроші або товари. І там йде певний перелік товарів. Тобто, і до переліку цих товарів не передбачено, що вноситься там продукти харчування. Інша справа, що всі ці товари, які під час агітації надаються виборцям, вони мають мати обов'язково або там символ партії, ну, тобто зазначення, від кого це віддається. І якщо, наприклад, ця гречка не в пакетах, на якому написано, що це від кандидата такого-то, то це, можливо, якось можна вже трактувати як підкуп, але не за тих підстав, що це саме товар, як матеріальна цінність надана, а за інших уже формальних обставин. І ще такий нюанс, в законі передбачено також, що вартість цих матеріальних цінностей має бути не менше, ніж 5% від мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо це товар, мінімальна зарплата в нас зараз з 1 січня 4173, 5% – це приблизно трошки більше 200 гривень. Якщо цей товар коштує менше 200 гривень, то це вже не підкуп. Це просто товар, але навіть якщо більше, так, візьмемо там, що у нас традиційно, цукор, олія, гречка –
Ви вірите у те, що ця бабуся, яка отримала цей пакет з зображенням того чи іншого кандидата, піде до поліції і скаже, що мене ось намагаються підкупити? Я думаю, що ні. Оскільки, по-перше, це, скоріш за все, не є складом злочину. По-друге, що, мабуть, що для бабусі це... Ну, вона не буде це розцінювати як підкуп. Тобто в неї все одно залишається право проголосувати так, як вона собі вважає. Володимир, давайте вас почуємо. Смотрите, я віжу во всьому... Понятно, що це все, звісно, плохо, але віжу в цьому всьому простий рецепт. Если есть ситуация, когда происходит подкуп избирателей, ответственность может наступить. Я выступаю за то, чтобы ужесточать законодательство. У нас, смотрите, у нас на состоянии на 2018 год 352 политические партии. В стране 352 политические партии. Я предлагаю, я уверен в том, что нормально было бы, если человек, кандидат, занимается подкупом. Во-первых, значит, он не уверен в своих силах, это раз, это признак слабости. Значит, кандидат не уверен в том, что он выиграет на этом округе. Это раз. Или там партия, неважно. Если же кандидат занимается этим подкупом, надо снимать политическую партию с регистрации. Сразу же. Сразу же. Сначала их снимать с выборов, а потом и снимать политическую партию с регистрации. Потому что ответственность должна нести именно эта политическая сила. И если будет на то политическая воля и будет принято такое решение, будет ужесточено законодательство, чтобы снимать эти политические силы с регистрации, я думаю, что тогда вопрос подкупа уйдет сам собой. У нас тоді, здається, кандидатів не залишиться при даних силах, що всіх будуть знімати. Якщо йдеться про провокацію... Смотря зачем вони туди йдуть, понимаете? Якщо конкуренти будуть підставляти, власне, своїх... так би мовити, опонентів, то тут питання юридичного складу, мабуть, і воно дуже важке, тому що докази збирати дуже важко. Є суд, пускай йдуть в суд. Але і доказують. Але спочатку знімаємо партію, а потім... Ні, ну як можна зняти партію без рішення? Ну, как? Вибори, ні, рішення вибори... суда повинно бути. Ну, це буде затягнеться, вже вибори прийдуть, вже всіх вибори. Ну, затягнеться, це тому, що є проблема в судебній власті. Це тому затягнеться. А по-нормальному, нормальний путь – це зняття політичної партії з реєстрації, не просто з участі выбора, снять ее с регистрации. Если набираются такие факты, значит, это политическая сила дискредитирует вообще понятие демократии, дискредитирует избирательный процесс как таковой. И она недостойна быть представлена в политической, скажем так, жизни государства. Мы зараз говоримо про якісь матеріальні та фактичні предмети, продукти. А якщо казати про творчість, про концерти, чи можна їх вважати власне таким собі фактом підкупу? Ну, питання до адвоката. Точно можу вам сказати, що будь-які концерти, мітинги або збирання під час, так би мовити, як ви казали, година тиші, так? Ну, коли день, тиші. День тиші, так, коли з 12-ї години п'ятниці до дня виборів. Тобто забороняється законом проводити будь-які концерти у випадку агітації. В інших випадках це просто агітація, але у розумінні закону, у розумінні трактування підкупу важко формулювання виступу будь-яких осіб на концертах. Ну, таким чином підганяти під це поняття як підкуп. Якщо не сам кандидат виступає, проте він сплачує якісь зірці дуже відомі на території України, або навіть не тільки України, аби вона приїхала до якогось міста, дала там концерт під гаслом, власне, цього після кандидата. Після кожної пісні закликало голосувати за навіть кандидата Х. Не обов'язково після кожної, проте лунали такі заяви. Були такі випадки у 2004 році, це було дуже популярно. Якщо ця особа не займає певну посаду в органах місцевого самоврядування, або не є представником державної влади, або не входить до там певних організацій, які є, перелік яких є в законі, то, в принципі, цій особі дозволяється виявляти свою якусь певну думку. Можливо, саме тому так часто залучають наших зірок до політичних кампаній, тому що це фактично не є агітацією. Це висловлювання позиції громадянської. Це просто зроблення грошей, і все. Нічого особистого. У нас вже зараз вже не тільки вони участвують в агітації, вони вже йдуть уже і в президенти некоторі зірки. Ну, я маю в виду, ми не будемо брати півців, а другого жанру. І вихід, наприклад, «Слуги народу», який буде у нас, от, ожидається в марті, не є ли це ще частичною агітацією, підготовленою зарані? Тобто, ну, я маю до серіалу. Здесь теж потрібно... Але так... наскільки тут можна довести, що це є саме політична агітація, а не анонс серіалу, який вийде?
Тут безпосередньо обов'язково треба це питання аналізувати, просто так відповісти на нього одразу точно неможливо. Треба належним чином всі фактори проаналізувати та надавати вже якийсь свій висновок. Більше того, це мають робити компетентні органи. Ще от повернуся, там ви, здається, казали про те, що суди мають збирати докази, там, ви казали, що суди на це не казав, чи головна проблема. Докази. Може, мені так почулося, просто наголошую, вважаю, що це досить важливо, щоб всі про це знали. Суд дослідження виносить своє рішення на підставі тих доказів, які були зібрані і надані до суду. Тобто суд не збирає ніяких доказів. Звісно, ні. І якщо там прокурор або слідчий, або особа, яка звернулася до правоохоронних органів, не зібрала належним чином ці докази, то, вибачте, які питання до суду? Безусловно. Ще, наскільки ми знаємо, кримінальну відповідальність несуть не лише ті, хто купує голоси, але й ті особи, які продають. Пропонують. Так, в нас стаття 160 Кримінального кодексу, частина перша, передбачена відповідальність для осіб, які отримують підкуп, і частина друга передбачена для осіб, які пропонують. Причому в першому випадку, в частині першій, для тих, хто отримує цю винагороду, передбачення відповідальність у вигляді обмеження свободи до 2 років, а в другому випадку обмеження свободи до 3 років. Тобто більш сувора відповідальність для тих, хто пропонує винагороду, тобто пропонує підкуп або обіцянку, або там ще якісь певні речі заборонені. Тобто, якщо людина отримає там умовних 500 гривень за того, за тебе проголосувати за кандидата X, або навіть не проголосувати взагалі. Юридично, наскільки це легко? Важко довести, погоджуюсь з вами. Проте, наприклад, якщо велася відеофіксація, якщо це була переписка, якісь там інші докази. Але тобто, фактично, мають взяти за руку цю людину, коли вона буде ставити... Це, мабуть, вже більше питання до тих осіб, які будуть доводити, тобто до слідчих органів. Вони вже, мабуть, більш би розгорнуто відповіли, яким саме чином необхідно там провести ряд слідчих дій для того, щоб цю справу довести до логічного завершення. Щодо відповідальності виборчої комісії? Також у нас передбачена відповідальність до виборчої комісії. Якщо не помиляюсь, кримінальна відповідальність найсуворіша, там також обмеження до 3 років, обмеження волі до 3 років, або штраф. За часи незалежності, все ж таки, які були такі найбрудніші технології підкупу голосів? Чи можна про них згадати? Цікаве питання. Я би сам хотів почути на нього відповідь, але мені як адвокату не давалося у своїй практиці досліджувати статистику або питання таких якихось випадків. Час не стоїть на місці, і кандидати намагаються шукати все нові шляхи, як перемогти і так далі. Владислав. Я вважаю, що взагалі наш розговор о тому, що можна там бабушку купити за гречку, да, там за щось, це є поха, тому що це показує, яка у нас економічна ситуація. Але так і є. Це, я думаю, це вопрос вже більше, знаєте, чому ми не можемо побороти корупцію. Я смотрел результати соцопросів Разумкова по тому, який процент населення готов, да, взяти якусь допомогу, грубо говоря, піти на подкуп. Що-то статистика була, по-моєму, позапрошеним, 16,5%, в этом году 20%. То есть каждый пятый избиратель Украины готов получить подкуп за свой голос. Грубо говоря, продать свой голос. Да? И наверное, с этой точки можно уже исходить. Это только те, кто сказали «да». А те еще, я думаю, что процентов, наверное, 10-15 есть. И это же, по-моему, исследование проводило, сколько процентным соотношением людей вообще считают программы кандидатов, в нашем случае кандидатов, потом будут партии. Вроде что-то статистика была больше 55%. 55% вообще не интересуется ни идея, ни какая-то, что кандидат предлагает. Поэтому, наверное, сама эта формация сегодняшних выборов, мы очень много негодуем на наших политиков, там, чиновников, которые подкупают, либо там самих можно купить. Но, наверное, нужно говорить о том, что здоровая власть появится только в здоровом обществе.
обществе. Если мы сами будем не реагировать на вот эти, да, какие-то там, вот я думаю, а, что там, выборы пройдут, хоть заработаю что-то, да, там какую-то копеечку, там, не знаю, в виде помощи, либо материальными средствами, но ты понимаешь, ты продаешь свой голос. Сегодня продал голос, завтра за твой голос продали твою землю, продали там, не знаю, твої права. Але буває така ситуація, коли приймають цю допомогу, якщо так можна її назвати, гуманітарну, люди, але голосують за того кандидата, за якого вважають потрібним. Власне, як тут перевірити, дійсно? Невже ці нещасні... Так, да, я просто хотів, не знаєте, мені умиляє, коли Влад розказує о том, як от, какая сейчас ситуація в стране. От мені це дуже подобається, но... Влад, ви розкажіть, хто довел ситуацію до того, що люди готові за 100 гривень або за 200 гривень продати свій голос? Ви розкажіть, хто довел ситуацію до того, що люди за хліб, масло і все остальное продають свої голоси? Ви об этом розкажіть. Вот это интересует. Это опять же популизм демагогика. Не, чего это популизм? Ну, ви розказали тільки що дані. Вот мне интересно, я у вас спрашиваю, мне интересно. Хто виноват в том, что довели людей до такого состояния? Конечно, Порошенко виноват. 27 лет у нас властью был только Петр Порошенко. Конечно, он виноват. Наверное, система виновата, наверное, менталитет, и, наверное, я же говорю, что здоровая власть рождается в здоровом обществе. Нужно, наверное, начинать с себя, да? И когда мы безусловно, станем здоровыми, я же говорю, кто довел людей власть... до того, что они готовы за 100 гривен продавать свои голоса? Кто до этого довел их? Вадим, так, она забывает, почему это еще... Почему с каждым годом это растет? Вот это. Почему? Интересно, с какого года по какой выросли эти данные? Не забувайте, що у нас парламентсько-президентська країна, і на всіх бідах треба... У нас є прев'їтельство замечательне, вот, професіонали. Завжди всьому ви не президенти, якщо вже говорити... Ніхто не говорить о президенті. Я спросив, хто виноват. Чоловік сам відповів, я ж не говорив йому нічого. Я спросил, кто виноват. Он сам только что ответил. Все? Я говорю, что вы начинаете намекать, что виноват в этом только глава государства. Я не говорю, я у вас спросил, кто виноват в том, что людей довели до ситуации. Я говорю, виновата такой. Система. Правительство. Наверное, виноват, потому что у нас нет нового избирательного кодекса, да, по которому будет полностью перестроены правила выборной системы. Наверное, тоже в этом есть определенная вина. То, что сегодня у нас внесены поправки, избирательный кодекс до сих пор не принят. То это, наверное, тоже да, все... Вы еще да. Про замечательную пенсионную поэтому, реформу вашу расскажите. Знаете, гениальную обвинять кого-то лишь скидывая на какую-то да. ответственность, это уже да. мы идем не по неправильному пути. Нужно начинать с себя. Давайте до нашей темы, так, сделали такую невеличку музичну паузу. Давайте до нашей темы. Дивіться. Є члени комісії, так, які ми знаємо, працюють від тих чи інших політичних сил. За це вони отримують гроші. А чи не є це підкупом... виборців. Тому що ця людина, яка працює на того чи іншого кандидата, обов'язково за нього проголосує, а за нього проголосують члени родини цієї людини, яка працює членом комісії. А чому обов'язково проголосує за того кандидата? Чи правильно? Ну, мені так здається, якщо ти там працюєш на кандидата X, ти за нього і проголосуєш. Тому що тобі, певно, вигідна його перемога, аби отримати додаткові кошти. Ну так, досить цікава теорія, але склад злочину в даному випадку дуже простий. Якщо є причинно-наслідковий зв'язок безпосередньо між підкупом та дією, яку зробила ця особа. Якщо причинно-наслідкового зв'язку немає, то й немає складу злочину. Досить важко буде довести причинно-наслідковий зв'язок між діянням що особа собі там розпрогнозувала, що в майбутньому, якщо цей кандидат переможе, то в подальшому для неї, можливо, будуть ще якісь фінансові там кошти або інші матеріальні цінності. Є така практика, якщо ти член комісії від того, там, ну, візьмемо кандидата X, сьогодні найвідоміший кандидат, він перемагає на виборах, ти отримаєш преміальні за це. У випадку перемоги. Є така умова, так. Це якесь чесне заохочення або ж ні, на вашу думку? Слухайте, ну давайте розбирати так. Що саме зробила ця особа, яка входить в цю комісію для того, щоб переміг цей кандидат? Можливо, пошепки комусь рекомендувала іншим голосувати. Видавала бюлетені і говорила, голосуйте, будь ласка, за цього кандидата. Це можна розцінювати як вплив? Як вплив, так. Як грубе порушення, ну тут вже треба дивитися. Якщо там конкретно, наприклад, видавалися бюлетені пусті на виніс, наприклад, або проставлялися там галочки за певного кандидата, ну, звісно, що так, оскільки особа займає там певну посаду і в неї є така можливість. Це порушення.
Якщо там пошепки щось комусь сказала, ну таке. Якщо, до речі, ще також є порушенням розкриття інформації, за якого кандидата, яка особа проголосувала. Це там порушення таємності голосування. Так, але також... це, здається, до моменту закриття дільниць, так? Людина не має права говорити, за кого вона голосувала. Так. Так, але ще є екзит-поли, які випитують. Які, так. Оце, до речі, от дуже таке питання, я коли ще досліджував раніше законодавство, де передбачено, що до моменту оголошення результатів виборів не можна в цей же день не екзит-полу, а оці опитувальні там опитування, які ведуться паралельно, і оголошувати результати цих опитувань. В законодавстві також передбачено, що не можна таке робити. За це передбачена відповідальність. Тобто це не можна прирівнювати до соціологічних досліджень, так би мовити? Які здійснювалися раніше, наприклад, можна. Тобто до цього і були опубліковані раніше. В цей день, коли, наприклад, часто так відбувається, що особа, яка проголосувала, виходить і в неї запитують, за кого ви проголосували, і ставлять там додатково ще за цього. І паралельно публікують ці результати. Ну, це є незаконним. А коли дійсно відома людина виходить з виборчої дільниці, її запитують, за кого ви голосували, вона каже, за того, чи не є це такою собі агітацією. Тому що думка впливових, відомих людей, вона подекуди є дуже важливою для українців. Ну, тут можливо, що не можна це розцінювати як агітацію від особи, яка сказала про те, за яку особу вона проголосувала, а от особа, яка опублікувала ці результати, можливо, це ж вже є певним проявом агітації, оскільки ці результати можуть якимось чином вплинути на вподобання осіб, які ще не встигли зробити свій вибір. Добре, якщо людина пересічний громадян України, веде пряму трансляцію, він виходить з цієї виборчої дільниці і каже, я голосую за того, у прямому ефірі. Ну, наразі технології вже у нас дозволяють це так, робити. Так, і це може бути цілком, абсолютно. Це вже розповсюджено на досить велике коло осіб. Ось, до речі, тема соціальних мереж, яку вони відіграють роль, дуже цікава. Якщо там у день тиші буде якась політична агітація на сторінках того ж Фейсбуку, ось тут є кримінальна відповідальність за це, і хто її понесе? Так, в більшості випадків агітацію здійснюють якраз через соціальні мережі. Проте є дуже важливий нюанс, що через соціальні мережі дуже важко встановити, що саме за особа, до якої особи прикріплена ця, там, наприклад, Фейсбук-сторінка. Кожна людина може створити Фейсбук-сторінку, вказати там будь-яке ім'я, будь-які дані. Якщо людина просто не знала, що цього не можна робити, і можна так сказати, ненавмисно зробила такий крок. Ну, незнання закону. Звичайно, проте. По суті, людина може знаходитись, візьмемо Сполучені Штати Америки, так, і агітувати за одного з кандидатів. Як тут буде в такому випадку? Відповідальність, по суті, ми розуміємо, так? Давайте будемо відвертими. Відповідальність він за це не понесе. Не понесе відповідальність і той політик, за кого він агітує. Тому що політик, знову ж таки, може сказати, це не моїх рук справа. Тут, мабуть, навіть не обов'язково знаходитися в Сполучених Штатах Америки. Достатньо, щоб ця сторінка, Фейсбук-сторінка або інша сторінка, або інші соціальні мережі, не можна було якось якимсь чином ідентифікувати з цією особою. У нас є кіберполіція. Вона може якось вплинути на цю ситуацію, тому що вона не так давно вже впроваджена, але, можливо, вона зробить якийсь суттєвий внесок у вирішенні цієї проблеми. Дуже на це сподіваємося і дуже покладаємо свої надії на кіберполіцію, що в цьому напрямку в нас буде все краще. Проте наразі хотілося б, щоб було більше хороших результатів в площині порушень в соціальних мережах або в інтернеті. А в мене виникає питання також щодо антиагітації. Якщо якась особа веде таку собі діяльність, чи передбачена відповідальність за це? Ви маєте на увазі, якщо агітація по відношенню до іншого кандидата, тобто неправдива... Так, розповсюдження неправдивої інформації щодо особи, вона
окрім того, що за неї передбачена відповідальність, більше того, якщо це ця інформація, наприклад, була опублікована в засобах масової інформації, то особа, яка вважає, що щодо неї було опубліковано неправдиву інформацію, має право звернутися до цих ЗМІ та попросити опублікувати відповідь, і ЗМІ не мають права відмовити їм в такому проханні. Ну, наприклад, в публікуванні відео, більше того, в той час, в який було опубліковано цю інформацію, наприклад, в ефірі, або на тій сторінці, наприклад, на першій сторінці в газеті, якщо було опубліковано таку інформацію, тим же шрифтом на тому ж місці і в той же час має бути опубліковано відповідь або якесь інше обґрунтування від кандидата, який вважає цю інформацію недостовірною. Чи можна, власне, прогнозувати, що після виборів побільше роботи в наших адвокатів? Ми поки що і не жаліємося, в нас нормально з роботою. Знаєте, дуже часто кандидати використовують медіа, зокрема телевізор. І є таке явище, як замовна реклама, джинса, де поливають брудом одні кандидати, інших кандидатів. Ось в такому випадку кандидати, яких образили, мають позиватися проти цього там телеканалу, проти видання, чи проти все ж таки того кандидата, з боку якого йшла ця антиагітація? Якщо це вже позов до суду, то має бути як мінімум два відповідача. Відповідальність несе як і особа, яка, там, наприклад, навіть якщо це інтерв'ю, як особа, яка розповсюдила цю інформацію, безпосередньо надала цю інформацію, скажімо так, так і юридичні особи, наприклад, телеканали або там інші ЗМІ, навіть які там також у себе продублювали, також несуть відповідальність. І просто в позові, який буде подаватися до суду, будуть декілька відповідачів. До них буде різний вид відповідальності, застосовуватися, проте все одно він буде до них застосовуватися. Ну і питання до усіх. В вашому житті були випадки, коли вас намагалися підкупити? Нет, я, видимо, никому был не интересен, вот, знаете, наверное, в штабах. Меня, честно, никогда не пытались в жизни подкупить, там, ни гречкой, ни деньгами. Доброе. Никогда. На концерты тих чи інших кандидатів вы ходили? Нет. Ну, так, не хожу, не хочу. Вот такая відповідь, Владислава. Нет, не предлагали даже, не предлагали и никогда не говорили. Последняя вообще кампания я сам участвовал, я знаю эту всю кухню изнутри, то есть был работником предвыборных штабов. И почему я говорю, что здесь даже не от того, что кто-то предлагает, а то, что мы хотим взять, да, я даже скажу, что большая часть населения ждет вот выборы, да, вот нам начнут сейчас там дороги делать. Это сейчас вот я скажу, что эта кампания еще президентская, она еще не такая грязная, как будет парламентская. Почему? Потому что там начнется борьба мажоритарок уже. Здесь в президентской кампании все равно каждый это хороший, да, сильный претендент, он знает свое электоральное поле. Он знает, что вот, грубо говоря, там в центральной Украине, на западной, у него есть определенное свое поле, он и не будет проводить какие-то грязные технологии особо там на юге, либо еще где-то. А вот когда уже пойдет мажоритарка, когда будут уже региональные там лидеры сражаться с друг другом, вот тогда подкуп будет очень, как очень эффективным инструментом. Он и не то, что подкуп, а именно прямой подкуп. Вот. И вот нужно это понимать. Поэтому я думаю, грязная кампания будет очень именно в осенью, когда у нас будет парламентские выборы. А сегодня по подкупам, вот что бы ни говорил вот здесь мой коллега, оппонент, вот он говорит, что вот это власть виновата в том, что люди берут деньги. Я еще раз хочу сказать. Власть довела до того, что люди берут деньги. Вы сами назвали цифру сначала в 16, потом 20. Так это же власть, мы же раньше избирали. Это вам где-то написали, вы пришли и озвучили. А я вам говорю, что ваша власть сделала так, что люди с каждым годом живут все беднее. Владимир, подкупы были на протяжении нашей независимости всегда. Как эффективные инструмент, результатов. Кто озвучил цифру? Мы же здесь сидим, слышим. 16.20. Кто сказал? Я? Нет, вы? Это, причем я озвучил Центр Разумкова. Эту информацию можно проверить. Вы молодец. Вас, наверное, все. Наверное, это социологический опрос, который проводили и который есть фактом. Конечно. Я же не спорю. Вы же их озвучили. Я говорю, что ваша власть довела до того, что люди с каждым годом живут все бедней. Дозвольте поправити. Це також ваша влада, навіть якщо ви за неї не голосували. Да. В тому числі. Видите? Тут дуже цікаво сказав тезу Владислав. Я нахожусь в опозиції, розумієте? Поэтому я вот считаю себя оппозиционным. Угу.
Ви опозиція, але при нинішній владі. Владислав, дуже цікаву тезу сказали про дороги. А ось тут цікаво почути думку адвоката, якщо кандидат зробив дорогу людям, чи не є це підкупом? Якщо кандидат в депутати або в президенти зробив дорогу за кошти, які передбачені бюджетом, або за кошти, які там виділялися вже на ремонт цих доріг, наприклад, заздалегідь були закладені, або навіть там якось вплинув, щоб їх виділили з місцевого бюджету, і агітує це як своє надбання, то законом в нас передбачено, що з залученням місцевих бюджетів або електорату, які працюють у органах місцевого самоврядування або на державній службі, забороняється. Тобто, повертаючись до вашого питання, в такому випадку це буде порушенням і дуже грубим. Це навіть гірше, аніж просто підкуп, і там відповідальність набагато більше. Якщо людина фактично не каже, це один лише я, але з'являється, припустимо, на відкритті цієї дороги. Він є там присутній. Тоді треба доводити, що своєю присутністю або у своїй промові він давав певні, скажімо так, передумови виборцям вважати, що це є його надбанням, що це безпосередня його заслуга або там якось має до нього безпосереднє відношення. Дивіться, наостанок, в нас вже майже добігає час ефіру. Ми хочемо почути думку нашого телеглядача. З нами на прямому телефонному зв'язку наш постійний телеглядач Олександр. І якщо можна, дуже коротко, немає часу. Добрый вечер. Извините, только с работы пришел. Немножко возмутила вот эта речь парня. Украина медленно, но уверенно идет вперед. Когда ввели гривну в 96 году, минимальная зарплата была 15 гривен. При курсе 1,8 это 8 долларов. Уже в 2000 году было 35 долларов. Можете посмотреть, набрать в Фейсбуке минимальная зарплата, и там все найдете, или где-то в других этих вот. Сейчас у нас больше 4000, это уже где-то 140 долларов, это минимальная зарплата. Средняя 300. Есть очень много стран, которые хуже нас живут. Мы из 200 стран мира порядка 60-е место. А кто сказал, что мы должны быть первые? По чуть-чуть будем догонять Европу. А что делать? Поэтому, извините, говорить, что мы топчемся на месте, тем более, что еще хуже живем, это большая глупость. Занимайтесь экономикой, изучайте это все, и вам это будет ответ. Все, спасибо. Дякую. Я хочу сказати, що МВФ признав нас самою бідною страною в Європі. Це так, на секундочку. Але дає нам кредити, продовжує давати. Ну, так, звісно. Отже, в нас вже дійсно не залишається часу. Заключне слово. Тільки давайте, по суті, без звинувачень. Без ніяких. Володимир. Була цифра, я відповів на них. Я хочу сказати, дорогі телезрителі, уважаємі люди наші, хочу просто сказать одно, и всем тем, кто здесь находится, хочу сказать, что нельзя вестись вот на эту всю, понимаете, на эту всю, на эти гречки, там, на деньги, на все остальное, на эти все прямые, непрямые подкупы, неважно. Нам все равно жить в этом, нам жить всем вместе в Украине. 20 секунд. Дякуємо вам, Владислава. Гражданское общество, честная власть, здоровая власть начинается с нас самих. Если мы не будем брать, то и нам не смогут, предложат, я говорю, я не беру, и все. И честнота, она не зависит от того, сколько у нас денег в кармане. Поверьте, есть богатые, состоятельные люди, и они будут брать, подкупать, совершать, идти на преступление. Дякую. А есть люди без... 10 секунд, Олександр. Десь моральна сторона. Мені менше всіх. Тому я скажу, що якщо вам стали відомі випадки про підкуп інших осіб, або вас намагалися підкупити, обов'язково інформуйте правоохоронні органи, нехай вони роблять свою роботу. Дякуємо вам, ми підводимо підсумки нашого інтерактиву. Отже, звернуся до поліції 39% наших телеглядачів і проігнорує 61%.